Столиця в заторах від самого ранку. Весь центр перекритий. У будинках середмістя навіть заборонили відчиняти вікна. У Києві з візитом секретний гість. Це перший візит американського президента до України не лише з часу війни, а й за останні 15 років. Востаннє Україну відвідував Джордж Буш-молодший 2008-го. Приїзд 46-го президента США до Києва став без перебільшення найважливішим в історії українсько-американських відносин. У Києві Байден обіцяє підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. За словами американського президента, Україна проявила себе унікально, а військова кампанія Путіна провалюється. Ми знаємо, що попереду важкі дні, тижні та роки. Мета Путіна – стерти Україну з карти. Путін думав, що Україна слабка, а Захід – розділений. Він думав, що зможе пережити нас. Я не думаю, що він і тепер так думає. Він просто явно помилявся. Рік по тому докази цього тут, у цій кімнаті. Ми стоїмо тут разом. Рік по тому Київ стоїть, і Україна стоїть, демократія стоїть, американці стоять з вами, і світ стоїть із вами. Від Сполучених Штатів Україна отримає новий пакет американської допомоги на 500 мільйонів доларів. Тут будуть додаткові боєприпаси для «Хаймарс», «Джевеліни», додаткові системи, які дадуть можливість захистити український народ від бомбардувань. Пізніше цього тижня ми оголосимо про нові санкції, які не дозволять обійти санкційні механізми. Своєю чергою Володимир Зеленський зазначив, що новий пакет допомоги є сигналом того, що російські спроби реваншу не мають шансів. Це була розмова, яка дійсно наближає нашу спільну перемогу в цій війні. Ми можемо і маємо зробити так, щоб цей рік, 23-й, став роком перемоги. Я хочу підкреслити, ця неспровокована і злочинна російська війна проти України, всієї Європи та демократичного світу має завершитись очищенням всієї української землі від окупації Росії та твердими гарантіями довготривалої безпеки, як нашої держави, так і усієї Європи і всього світу. Результати цих візитів, безумовно, будуть відчутними на полі бою, у посиленні наших воїнів та у звільненні наших територій. Рішення Сполучених Штатів щодо Абрамсів для України вже заклало таку основу для танкової коаліції, і історично важливим є наш прогрес в питаннях щодо протиповітряної оборони. Після спілкування з пресою Володимир Зеленський разом з Джо Байденом відвідали Михайлівський собор, щоб вшанувати пам'ять загиблих українських воїнів. Цього часу почала лунати повітряна тривога. У Білорусі саме злетів літак, який може нести ракети «Кинджал», але це не злякало американського президента. Він продовжив неспішно крокувати центром української столиці. Після візиту в Україну Байден вирушив до Польщі, де зустрінувся з польським президентом. Яна Танчак, Анна Каменєва, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.